тому з цієї статистики, яка є у начальника Генштабу пана Хомчака, про те, що ми сьогодні розмовляли зранку, і про те, що з приводу про те, що нас бентежить дуже, і про те, якщо можна, не дзвоніть поки що. У нас важливі речі. Дякуємо вам. Якщо можна, ви почнете, а я закінчу про те, що ми вже робимо. Дякую, пане президент. Добрий день. В зоні операції об'єднаних сил Збройні сили України продовжують виконувати поставлені завдання. З 21 липня з 0 годин оголошено безстрокове перемир'я, і Збройні сили України сьогодні на протязі того часу дотримуються тих домовленостей. Кількість обстрілів, статистика відома всім, вона набагато зменшилась. Обстріли ті, які несуть характер неприцільний в основному. Протилежна сторона також зменшила кількість тих обстрілів, але є непоодинокі факти, коли в основному це стосується району Павлополя, в основному це стосується району Світлодарська, де ті обстріли носять характер іноді і прицільний. І такий випадок ми мали прикрий вчора, коли загинуло 4 наших військовослужбовця. Взагалі, з початку оголошеного перемир'я з 21 липня в Збройних силах України в районі виконання завдань операції об'єднаних сил загинуло 6 військовослужбовців Збройних сил України, а також поранено 9 військовослужбовців. В цьому місяці 4 військовослужбовці, які загинули вчора. Це був постріл з гранатомета, до якого було прикручена міна 82-мм міномету, яка влучила прямо там в окоп, де військовослужбовці Збройних сил проводили інженерне обладнання своїх позицій. Як правило, такі обстріли носять характер дуже рідкий, але тим не менше вони є. І відповідь військовослужбовці готові були надати, але по нашій інформації розвіданій, противник після нанесення обстрілу покинув свої позиції і до сих пір там противника немає. Станом на цю годину, з 0 годин сьогодні, жодного обстрілу в зоні операції об'єднаних сил не зафіксовано. Також, підтримуючи мирні ініціативи президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, військовослужбовці Збройних сил продовжують розмінування ділянки в районі Станиці Луганської. І ми вже майже завершуємо нашу ділянку, окрім ділянки розрушеного мосту, куди поки що ще немає доступу для наших військовослужбовців. Решта всі заходи, які були визначені президентом України щодо ділянки Станиці Луганської зі сторони Збройних сил України, виконані. Резерви Збройних сил України знаходяться у визначених місцях в боєготовому стані, і Збройні сили, пане президент, готові у випадку непрогнозованої ситуації до відповідного реагування. Дякую вам, пан Хомчак. Ви знаєте, що незважаючи на те, що статистика дійсно з 21 липня краще, але я не можу казати, може це неадекватне слово краще, тому що люди загиблі. З цього приводу, якщо ви знаєте, я сказав, що нам потрібно дуже терміново у найближчий час зустрітися лідерами нормандської четвірки і подивитися один одному в очі і припинити цю війну. Я сьогодні зранку тільки що розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним з цього приводу. Терміново йому подзвонив, сказав, що це нас не наближує до миру. Я дуже вас прошу вплинути на ту сторону, щоб вони припинили вбивство наших людей. Перше. Друге питання, яке я підіймав, те, що ми продовжуємо розмінування, і нам треба скоротити з тієї сторони, скоротити терміни про будівництво у Станиці Луганській мосту. Ще декілька питань, які я підняв, це повернення наших полонених, все це ви зможете побачити, зараз вийде прес-реліз.
тому що довга була у нас розмова. Я кажу, що наших людей вбивають. Мені кажуть, що там є якісь деталі, де наші люди стріляють по цивільним людям. Ви знаєте, всі говорять про те, що хочуть миру. Всі про це говорять, але крім слов, ми повинні рухатись дуже швидкими кроками. Я дуже хочу, щоб сьогоднішній перший дзвінок він був з президентом Російської Федерації, другий дзвінок у мене буде вже в Туреччині з президентом Макроном, але я не знаю, чи встигнемо ми, тому що через ці жорсткі події, які вчора відбулися, до речі, я зараз вже повинен був летіти до Туреччини. Зараз терміново будемо вилітати. Якщо щось у нас відбудеться, то мені прийдеться повернутися. І це теж турецька сторона про це знає, і з порозумінням відноситься президент Туреччини Ердоган. Але я надіюся, що все буде нормально, все буде спокійно. Як сказав пан Хомчак, що зараз пострілів немає, я дуже наполягав і дуже просив президента Російської Федерації вплинути терміново сьогодні на те, щоб та сторона просто припинила ці дії. Це не іграшки. Також хочу з'єднатися найближчим часом, сьогодні, якщо буде час, у пані Меркель і домовитись про термінову зустріч, щоб ми більше не казали один одному, що у цьому році повинна бути зустріч у нормандському форматі. А скільки ще людей можуть загинути у цьому році? Тому я хочу, щоб це відбулося попри всіх попередніх домовленостей дипломатичних, щоб ми по-людськи, перш за все, ставилися один до одного, розуміли, що це дуже важливо, і ця зустріч відбулася саме найближчим часом. Що ще вам сказати? Я думаю, що я закінчив. Питання не передбачено. На ваше прохання, яка була реакція Путіна? Що він сказав? Ви побачите прес-реліз. Я не хочу говорити замість президента Росії, що він пообіцяв. Я хочу, щоб ті слова, які були у телефонній розмові, щоб ви їх побачили офіційно, і щоб ці слова всі, вони перетворились в певні кроки. І я дуже вірю в це. Колеги, дякую. Дуже посмішали, до речі, не зрозуміли. Дуже дякую, колеги, Що ми вирішили? Можна тільки, щоб пояснити. Але Хмельницький триває 5 років, це шлях одлаєння. Тому я і попросив терміново нам зустрічатись в нормандському форматі 4 лідерів. Не просто в Мінську, не в мінському процесі, а в нормандському форматі. Зараз те, що відбувається, вам сказав начальник Генштабу, ми вам все пояснили, що відбувається і що терміново ми повинні зробити. Дякую вам. Дякую, колеги. Це я просто не дивлюсь. Є секретні матеріали, якщо можна, дякую.